На Київщині уламки дрона пошкодили будинок російського опозиціонера Іллі Пономарьова. Експолітик та його дружина дістали поранення обох, ушпиталили. У соцмережах Ілля Пономарьов прокоментував інцидент як п'яту спробу нападу найбільш нестандартну і найбільш успішну, назвавши 1 серпня другим днем народження. І саме зараз Ілля Пономарьов з нами на прямому зв'язку. Пане Ілля, я вас вітаю. Доброго дня. Трохи неправильно ви кажете, це були не уламки дрона, а це було безпосереднє потрапляння самого дрона до будинку. Ну, точніше, 5 метрів від будинку він вибухнув, і він не був збитий ППО, бо він прилетів після того, як відбувся відбій повітряної тривоги. А розкажіть детальніше про цей напад. Це був один дрон чи декілька? Ну, спочатку все почалося вчора, коли там в радіусі 100 метрів від будинку прилетіли 3 дрони. Але вони всі були саме збиті ППО. І саме тому, ну, я з моєю охоронною, ви вирішили, що вони, напевно, прямували колись там до Васильків чи щось таке, що там було багато цілей і багато дронів в тому напрямку, і що ППО, ну, просто таке співпадіння, що вони всі були збиті приблизно в одному самому місці. І саме тому вони там, значить, і попадали вниз. Але зараз ми розуміємо, що навпаки, вони прямували до будинку, але вони були збиті трохи попереду до того, як вони потрапили. І саме тому вони цих 100 метрів то й не долітили. І ні, все це не вибухнуло вчора. А сьогодні був такий випадок, що вже був відбій повітряної тривоги, ППО не працювало, і саме тому цей дрон долетів. Пане Ілля, я бачу, у вас дуже сильно пошкоджене обличчя. Розкажіть, будь ласка, в якому ви зараз стані і ваша дружина? Ну, поранень багато, у дружини контузія, поранень багато, ну, це уламки, саме отут уламки дрона та уламки самої, власне, будівлі, там скла, там все таке інше. Ну, бо вибух був буквально, він від нас був там 7 метрів, бо ми 2 метри від стіни і 5 метрів від стіни до місця потрапляння дрона. Ну, будинок нас врятував, бо там стіни досить такі серйозні. І саме тому ми і живі. Але, ну, крові було багато, поранень багато, але вони всі не такі важкі. Тобто жити ми будемо і агресора подолаємо. Загрози життю немає? Ні, немає. А наскільки пошкоджений будинок, скажіть, будь ласка? Ну, жити там більше не можна зараз. Там треба ремонтувати, ну, але там не можна жити і через питання безпеки, бо якщо ми знаємо, що вони знають координати і вони вже почали по ньому бити, ну, це те саме, як відбувалося з Ісмаїлом Хані в Ірані. І тут за іронією судьби, долі, значить, до нас літять ці іранські дрони, саме іранські. Ну, але це ще приклад того, яке значення придає Москва тому, чим ми займаємося. Вони насправді вважають, що партизанський рух, що російські підрозділи на фронті, що з'їзд народних депутатів як тіньовий парламент – це все складові конструкції, яка загрожує самому існуванню російської державності. І для Москви зараз те, що ми робимо, це те саме, що Хамас робить відношенні Ізраїлю. І цим я лично пишаюся, і треба продовжуватись, рухатись в тому самому напрямку. Сподіваюся, що Україна, інші країни коаліції «Рамштайн» будуть нам в цьому допомагати. Пане Ілля, у кожного такого злочину є і замовники, і виконавці. Як ви вважаєте, хто може стояти за цим злочином? Ну, виконавці тут військові, тут все зрозуміло. Це є саме дрони, як я розумію, вони були запущені десь там з території Курської області. Ну, ось десь саме треба шукати виконавців. Але, ну, це неможливо. Ми дізнаємось, хто це був після вже перемоги, після зміни влади
Росії після страти пана Путіна. А головним замовником є саме він, і звичайно, це його інтерес. Він вже багато разів звинувачував нас в тому, що ми там мали там певне відношення. Це повна маячня, звичайно, до там теракту в Крокус Сіті, там до там інших таких нападів на цивільних на території Росії. Те, що ми робили, то звичайно, це партизанські атаки. Ось там є багато прикладів. Є там є Дудугіна, є татарський, є напад на Кремль дронами, є нафтопереробні заводи, є напади на військові бази. Ну ось цим можна пишатися, і ми наближаємо перемогу спільно і поруч з українськими військовими та розвідниками. Це вже не перша атака на вас. А чи надходили вам напередодні, можливо, погрози? Ні, ну це погроза, вона носить постійний характер. Тому це кожен щоденно то щось відбувається, і звертати на це увагу — це просто марна справа і марна трата часу. Ми знаємо, що замовлення є, і я вважаю, що вони там зробили такий метод атаки саме тому, що вони не можуть до мене добиратися іншим шляхом. Там і на Заході, і в Україні я надійно прикрит спецслужбовцями, охоронцями, і я відчуваю себе в безпеці, і в Україні я себе відчуваю в безпеці, саме тому я жив в цьому будинку, бо я знаю, що це ну, насправді такий маєток, до якого того потрапити дуже, дуже важко. Але ось вони придумали такий креативний метод, ну я вважаю, що це буде потрібно пам'ятати і в інших випадках з іншими людьми, бо вони будуть повторювати це. Дякую вам дуже, пане Ілля, за цю розмову, за те, що ви, не дивлячись на обставини, знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Бажаємо вам і вашій дружині швидкого одужання. Нагадаємо, це був Ілля Пономарьов, російський опозиціонер, колишній депутат Держдуми РФ.